мы в складе 72 брали. Пока. Че? Бачи, все нормально, Саша? Да. Смерть российским оккупантам. Київський напрям. Важкі бої тут не припиняються ось вже півтора роки. Взяти місто штурмом росіянам так і не вдалося, тому зараз вони намагаються його оточити. На одній із ділянок неподалік села Піски стримує ворога 53-я бригада імені Володимира Мономаха. Артилерія і наша, і ворожа тут просто не змовкає. Прикриваючись її вогнем, російська піхота постійно йде на штурм. Навколишні поля та села просто жахають кількістю вирв та руйнуваннями. На цих кадрах з безпілотника черговий штурм росіян. Він, як і всі попередні, для ворога завершився невдачею. Піхоту та техніку наші хлопці навіть не підпустили до позицій, а знищили ще на підході. Глянь. Первый, второй дом, там это, наверное, подвал. Слева. Да давай туда, на дом бати, короче, лети. Ось так, за допомогою дронів, бійці 53-ї бригади вишукують місця скупчення росіян. Для подальших штурмів вони малими групами заходять у зруйновані ними ж села і в підвалах та норах чекають команду на висування. Мета ворога для Олександра абсолютно зрозуміла. Зараз його підрозділ робить все можливе, аби зірвати плани росіян. Їх задача вийти на висоти, забрати северне, тоненьке, бердичі. То есть контролировать господствующие дороги подвоза и логистику перекрыть нам и все. Для того, чтобы отрезать Авдеевку, чисто взять ее клещик. То есть если они выходят на Бердич, они, получается, берут ее подковы. Які треба? Скиньте Мавік... мені маркировку. Да, зараз. Скажіть. Мавік 3. Саме звичайні цивільні дрони. Зараз очі і головна бойова одиниця наших оборонців. Офіцер із нетиповою для військового зовнішністю та позивним «Ірландець» керує ротою ударних безпілотників. Такі підрозділи у лавах ЗСУ створили відносно недавно, але їхнє забезпечення і досі тримається на плечах волонтерів. Більшість дронів – або китайські «Мавіки», або зібрані вручну FPV. Все створено на цивільних запчастинах. Тобто ми зараз воюємо. Це як поставити на пікап кулемет і сказати, що це зенітна установка. Ми це робимо не від кращого життя, а від того, що у нас так, ну, ситуація така. Євген вписує координати для ще одного хендмейду. Ця саморобна установка «Град» на базі старого УАЗіка не раз виручала піхоту 53-ї бригади. Трипускові направляючі для ракет, прицільні та засоби наведення – все зроблено самотужки. Але якісно. За влучність бійці навіть прозвали її «Смарт Хаймарс». Дуже точно, якщо стріляти по одній. І... Ну і залпом накриваємо сектор, по одній то вже більш-менш точно попадається. Залп, швидка перезарядка, наведення і знову залп. Смерть російським окупантам. Окрім точності, цю саморобну установку хлопці цінують і за її мобільність. З вогневої машина йде швидко і майже непомітно. Підтримка такої малої артилерії, каже Максим, вкрай необхідна піхоті, адже саме їй на фронті найважче. Ще півтора роки тому чоловік працював у школі вчителем фізкультури і навіть не думав про військову кар'єру, власне, як і більшість його побратимів, які вже півтора роки стримують російську навалу. Бачите, показала ситуацію, що ми рождені для війни, ми, оказується, воїни, а вони от так от вийшло, що вони так думають, що вони не рождені для війни. Я думаю, що це просто, от, я не знаю, відношення до того, як повинен себе повести чоловік в такій ситуації. Тобто, ну, я думаю, ми повинні якось думати за те, щоб зберігати свою країну, захищати свою родину, своїх близьких. Ці філософські роздуми Максима раптово обриває рація. Перепочити навіть кілька хвилин хлопцям росіяни не дають. На 12 часов п'ятьочка. Зона підігала. Плюс-плюс. В разі чого, то викликайте через точку. На будь-який рух противника миттєвий вогонь. Чекати, поки росіяни підуть на новий штурм на позиціях, ніхто не буде. Одному два. Вогонь, як прийняв. Плюс приділ.
І така пекельна робота у хлопців 24/7, без вихідних і свят. Вони змучені, втомлені, але окрім них захищати країну поки нікому. Постріл! Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Халоїмов. З Донецького напрямку, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.